Для нас не існує такого поняття повномасштабне вторгнення, бо для нас війна йде з 14 року. Група розмінування – це є єдиний організм, де від кожного військовослужбовця залежить життя другого військовослужбовця. Сьогодні у наших інженерів і безпосередньо в саперів є гасло «Попереду тих, хто перший». Від сапера залежить як і наступ, так і відступ, як оборона, так і вільне, спокійне життя, проживання в містах, в селах. Так звана друга армія, незважаючи на свою пропаганду і наявність великого людського ресурсу, стикнулася з меншою армією, але більш професійною і більш мотивованою, і більш зарядженою перемагати. Я ніколи не міг подумати, що вже більше, ніж 20 років на офіцерських посадах мені долею буде так от написано, що прийдеться дійсно керувати військовою частиною під час війни. З широкомасштабним вторгненням я відчув, що це черговий виклик, чергове випробування. І ось в лютому 2022 року військовослужбовці об'єднаного навчально-тренувального центру також стали на захист своєї батьківщини. 24 лютого 2022 року один з підрозділів центру розмінування зустрів ворога на східному напрямку, на Донеччині. Саме перше, куди я поїхав, це населений пункт Солідар в якості командира групи розмінувань. І 26 лютого своє день народження я зустрічав часом яру. Ясніше було, глибше. Повномасштабна війна почалася, і тепер ми маємо показати всі наші вміння, всі наші навички. От тепер настав цей час дійсно виконати завдання для захисту України. Ми зібралися, мобілізувалися і почали працювати по всій лінії фронту, що могли закривати, підсилювати різні бригади. Підрозділи, які перебували на той час в пункті постійної дислокації, висунулись на оборону міста Києва. Мета була стримати ворога і не давати їм можливості просуватися якомога ближче і проходити вглуб. Підготовка до підривання мостів, дамб, водосховищ максимально швидко, напевно, хвилин 15 максимум. Це була установка, це був відхід і підрив моста. Після того підрозділи 72-ї бригади могли повномасштабно відбити російські війська. Прийшлося працювати безпосередньо поблизу Чорнобильської атомної електростанції. Там і вперше вживу зустрілися з росіянами, які були взяті в полон. Колона була 64 кілометра. Нас було небагато. Ми почали рух за цією колоною, нанести бойове ураження і відійти. Після Києва ми поїхали на Донбас. Ми йшли перед силами спеціальних операцій. Дуже багато наших випускників виконували завдання, планували завдання сумісно з силами оборони по звільненню острова Зміїний і робили диверсійні роботи. Можливо, колись ми почуємо про це все. Нам прийдеться разом боротися з наслідками війни. Сапер – це одна з там ключових складових, які відіграють роль, скажімо так, в подальшому розвитку подій, вже після перемоги. Навіть після нашої перемоги наша війна ще не буде закінчена багато років.